Усім привіт! З вами Резина ЦЦ. Сьогодні я розповім про топ-5 моделей преміального сегменту літніх шин. Поїхали! Почнемо з хвоста нашого списку. На п'ятому місці Goodyear Fishing Grip Performance. Це легкова літня шина з асиметричним дизайном протектора. Ключовими характеристиками моделі є високі щепні властивості та ефективне гальмування на мокрому асфальті. В цій моделі застосована технологія активного гальмування – Active Braking. Технологія використовує інноваційну тривимірну конструкцію блоків протектора для збільшення контакту між шиною та дорогою під час різкого гальмування, внаслідок чого забезпечується більш короткий гальмівний шлях на сухих та мокрих дорожніх умовах. Протектор шини складається з двох різних гумових сумішей, які підтримують оптимальний баланс експлуатаційних характеристик на мокрій дорозі. Технологія Full Saving знижує витрати палива. Полегшена конструкція та оптимізований рисунок протектора у поєднанні з інноваційним гумовим компаундом сприяють підвищенню легкості коченню. На четвертому місці розташувалась Bridgestone Turanza T205. Характеризується поліпшеним щепленням і керованістю на мокрому покритті, паливною економічністю і тривалим терміном служби. Однією з особливостей є технологія NanoProtect. NanoProtect – це назва полімера, який входить до складу гумової суміші протектора, який підсилює молекулярні зв'язки між іншими компонентами компаунда. Це суттєво підвищує міцність протектора, знижуючи вірогідність пробиття та зношування гуми. Блоки протектора було значно збільшено в розмірах, що надає їм стабільність щепних властивостей, покращене гальмування та оперативність керування. Жорсткі перемички між плечовими блоками надають ефективне гальмування, знижують знос та покращують стійкість під час маневрування. Чотири поздовжні канавки в центральній частині та вигнуті канали в плечових зонах перешкоджають акваплануванню. Ламелі зі скошеними краями в центрі протектора покращують щеплення на мокрій дорозі. Ми підійшли до трійки лідерів. На третьому місці літня шина Goodyear Fishing Grip 2 SUV, призначена для позашляховиків і автомобілів категорії SUV. Технологія мокрого гальмування Weight Braking Technology підвищує гальмівні властивості в умовах сильного дощу. Особливістю цієї моделі є система Dry Stability Plus, яка забезпечує максимальну продуктивність на швидкісних автомагістралях в умовах високої температури або дощу. Вона включає в себе певні зміни в малюнку протектора і склад гумової суміші. Технологія Mileage Plus забезпечує високу еластичність та гнучкість елементів протектора, яка зменшує знос та ймовірність розтріскування шин, що викликаються особливостями експлуатаційних умов в літній період. У дизайні протектора переважають широкі повздовжні ребра, які підвищують курсову стійкість і точність в управлінні. Срібло у нашому списку займає Michelin Primacy 4. Має асиметричний малюнок протектора, розроблений для забезпечення гарного балансу між щепленням на мокрій та сухій дорозі. Оптимізовані властивості гальмування і щеплення досягнуто завдяки застосуванню нового компаунда і дизайну протектора. Збільшена ширина водовідвідних каналів дають змогу ефективно виводити воду з точки контакту, навіть на шинах зі зносом. Тим самим запобігає аквапануванню. Michelin приділяє увагу комфорту, і Primacy 4 не є винятком. Він розроблений для забезпечення плавної та тихої їзди, сприяючи загальному комфорту водіння. Золото у нашому рейтингу займає одразу два претендента, так як показники у цих шин дуже схожі. Це Michelin Pilot Sport 5 та Pilot Sport 4. Pilot Sport 5 – новинка літнього сезону 2022 року, яка створена для заміни покоління Pilot Sport 4, яка в свого часу була відзначена нагородами в порівняльних тестах багатьох європейських видань. У цих моделях задіяна новітня розробка Dynamic Response. Це технологія спеціального гібридного підпротекторного шару з нейлону і найміцніших волокон арамиду, за рахунок якого відбувається протидія доцентровим силам, а також збереження точки контакту, та під час динамічного водіння підвищує точність керування. Технологія Max Touch Construction оптимізує точки контакту для підвищення надійності щеплення і рівномірного зносу протягом усього терміну служби шин. Зовнішній бік шин представлений жорсткими і масивними блоками, які призначені покращувати щепні властивості і маневреність шин на сухому покритті. В свою чергу, внутрішня частина гуми є більш розлуженою мережею дренажних канавок для швидкого розсіювання води,
яка максимізує тягу на мокрому асфальті. Можна з впевненістю сказати, що ці дві моделі підходять для потужних спортивних автомобілів для впевненого руху по сухій і мокрій поверхні.